щойно перевірив в акумулятор. Він показував 4.0 або 3.99. По нашому показує 4.02, тобто похибка чи відмінність 0,02-0,03. Не виключається повністю. Включаю його. Включилося, все працює. Можу міняти режими. Можу виключити. Не виключається повністю. Тепер з невиключеного повністю не можу пройти режим настроювання. Бо якщо я натисну на 5 секунд, то нічого не дає, розумієте? От я натискаю на 5 секунд. Нічого не діється. Якщо я зараз відпустю, ну то включилося нормально. Не можу переключитися на... Не можу вийти в настройки. Не знаю чому. Все інше працює добре. Єдине, що не можу вийти в настройки. І друга річ, що не можу виключити так, як щоб він згас повністю. Лишається таймер і залишається індикатор батарейки. І повірте мені, я розумію, що ви можете вкотре сказати мені, дивіться відео, але я не можу в цьому відео знайти відповідь на моє питання. Тому що він не виключається і не переходить в режим настройки після натискання тих 5 секунд чи скільки б там їх не було. Але надіюся, що зможете мені допомогти. Дякую.